Шановні, у всіх важні зустрічі, значить, ми вам, будь ласка, з документами приїжджайте, або блокують повністю вам всю роботу. Два телеканала стоїть уже здесь на місці, тому як-то давайте щось зустріч з цим питанням. Добре, давайте команду, хай зупиняється робота у вас. Чекаємо. Алло. Ну, не знаю, пока не представляли. Як це не представляли? Ні, ну канал який, я не знаю. А, яка різниця? А що йому, канал інтересує? Ну, так. Да. Все добре, ми поостанавливаємося, так? Да? Хорошо, добре. Знімаєш за воротину? Знімаю. Тарас, не треба знімати, хто ми такі. Як, ви ж робочники, ідіть, пусть представляють. Да, да. Наша тільки три дні не знімала. Добре, будете звісними, да. Та, що тут звісності. Тут і гроші платили, і нормально все було. А то відудимо, помогуємо, як все. А до техніку знімайте, нашого номіналу. Та й техніку снімуть, все хуже. Ми вам не нужно, що ми. Що ми? Тут де нема чим дітям дитину справити в школу. Діти гонять, як Вон, камуфльований, щоб не було видно. А що то строїти тут хоче, так? Да? Камуфльований, щоб не було видно, коли фотозйомка йде. Хто? Камуфльований, щоб не було видно. Він має бути синій або червоний. Щось розмовляють, ходять. Давай, може, туди можеш сходити, а я тут познімаю. Тільки тут зараз це, я в офлайн, тому що нема коннекта. Тут ти знімаєш на п'ятку, так? Ну, я вожді знімаю, чи фо-вожді. Thank you.
Любите ви мене, просто це ж мене думаєте. Раскадровки поки познімаю. Продовжується блокування кар'єра.